9 в Україні. Час поговорити про усі ранкові новини понеділка. Я Катерина Сирибкова. Доброго ранку. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби, обидва на Луганщині. У напрямку Попасної ворог відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру та гранатометів. Біля Катеринівки стріляв із гранатометів різних систем. Втрат серед наших армійців немає. Вночі ворожих обстрілів не було, повідомили у штабі. Зруйновані будинки і страх, якого не було ще з початку війни. На фронті ворог накривав вогнем мирні квартали. Причому під прицілом були селища, які розташовані у тилу. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Ігор Ливанок розкаже більше. Горе, сльози і розпач. Селище Невельське на Донеччині. Ворог двічі накривав його з важкої артилерії. Ось що залишається від оселі після прямого влучання снаряду. Кілька будинків відновити вже неможливо. А там ми були засипані усім цим хламом, який сипався на нас, матрасами двома накриті, між двома кроватями. А це все валилося, понімаєте? Пережити таке Неля Іванівна не бажає навіть ворогам. Пенсіонерку із чоловіком довелося діставати з-під завалів. Невельське розташоване за 10 кілометрів від околиць Донецька. І саме звідти ворог наводив гармати по цивільних мешканцях. А це вже Луганщина, Муратове, за 20 кілометрів від передової. Фактично це тил. З 2014-го люди тут жили в мирі. До села проклали нову дорогу, відремонтували школу. Та кошмар війни дістався і сюди. Обстріл села Муратове розпочався близько 16-ї години. І ось тут, де працює група СЦКК, розірвався снаряд калібром 152 міліметри. А там, за деревами, ви бачите місцеву школу. Осколки снарядів летіли на шкільне подвір'я. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Добре, що у той час діти вже пішли додому. Немає ніякого бомбосховища ніде. Немає ніякого підвала. Ось коридор. І сюди, ось бачите коридор, де немає вікон. Посеред дня ворог застосовує далекобійну артилерію. В її зону ураження потрапила й наша група. Схоже, що знову, ось ми чуємо, знову розпочався обстріл. Якщо що, вон туди, вон у ямку, коротше, всі падаємо. Опа. Пані Світлана, знову у вас там щось криють? Але десь там, кажуть, на краю села. Так, держіться там. Позиції на Світлодарській дузі. Окопна війна тут не стихає. Краще під укриття, бо тут відкрито. Да, з хліба поста. З пулемета. І ось такі моменти. Наші бійці працюють вже як злагоджений механізм. Хтось передає координати, хтось відпрацьовує ціль, хтось спостерігає. Головне ворогові дати відповідь, бо інакше обстріл може тільки посилюватись. Десь за годину ворожий вогонь уповільнюється. Глибокими окопами ми прямуємо з позиції. Минула ще одна, як кажуть бійці, буденна ніч на передовій. На щастя, без втрат. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». В іранському військовому суді напередодні почалися слухання справи щодо збиття українського пасажирського літака МАУ «Торік». Про це повідомляє Associated Press. На засіданні були присутні 10 підозрюваних військових різних рангів, а також члени родин загиблих та адвокати. Більше деталей не повідомляють. Нагадаю, Боїнг міжнародних українських авіаліній збили в небі над Тегераном після злету 8 січня 2020 року. 176 людей загинуло, серед них 11 українців. На борту були громадяни семи країн. Польські прикордонники зафіксували близько 200 спроб незаконного потрапляння в країну з Білорусі. Прорватися намагалися, зокрема, і великий гурт мігрантів. Попри те, що нелегалів нині поменшало, Варшава побоюється нової навали біженців із Афганістану. З огляду на це, в країні припускають повне закриття кордону з Білорусію. А серед нелегалів, які нині перебувають у логістичному центрі поблизу переходу Брузги, зафіксовано спалах коронавірусу.
Коли йдеться про досвід іноземних країн у питанні охорони кордону, то насамперед згадують про Ізраїль – державу, яка живе в оточенні недружніх країн і в стані постійної війни. І міцний кордон для них – це гарантія виживання, тож і грошей на нього вони не шкодують. Про ізраїльські рубежі розкаже наш кореспондент із Близького Сходу Антон Готліб. Якщо подивитися на мапу, Ізраїль з усіх боків межує лише з недружніми державами. Відносно спокійними вважають південний і східний кордони з Єгиптом та Йорданією. Набагато гірша ситуація на півночі. Там кордон з Ліваном і Сирією. У Сирії котрий рік поспіль війна. Звідти періодично залітають міни та снаряди. Постріли чути мало не щодня. Ось покинута Кунейтра. Чути стрілянину. З Ліваном історія ще гірша. Там поблизу кордону володіння Хезболи. Кордони обнесені потужним парканом, у який вбудовані сейсмічні датчики. Терористи періодично намагаються прокласти тунелі на ізраїльську територію, та за допомогою спеціального обладнання армія їх виявляє. This morning the IDF launched operation Northern Shield. Армія розпочала операцію Північний щит. Її головна мета – знищення тунелів руху Хезболла. Терористи прокладають ходи прямо з житлових будинків із ліванської території з порушенням міжнародних законів та угод. Ізраїльські сили діють лише зі свого боку кордону. Окреме питання – кордон із Газою та Палестиною. Анклав Гази відділений суцільною бетонною стіною заввишки до 5 метрів. Углиб вона йде ще на 10-15 метрів. Усе обвішане датчиками руху та контролю сейсмічності. З боку моря теж зведено підводну стіну для захисту від диверсантів. А навколо всієї палестинської автономії те, що прийнято називати західним берегом, загородження завдовжки більш як 700 кілометрів. Кордон з палестинською автономією – це не просто колючий дріт, а так званий розумний паркан, вщент набитий різноманітними датчиками спостереження та руху. Варто лише наблизитись до нього менше як на 3 метри з тієї сторони, і відразу на пункті контролю прозвучить сигнал тривоги. На місце буде направлена патрульна група та буде активовано протокол спроби прориву кордону. Відповідальність між силовиками розподілена так. За кордон з іншими державами та Газою відповідає армія. За кордон із автономією – прикордонна поліція. Її завдання – контроль за пересуванням, боротьба з тероризмом і контрабандою. Для цього вся територія Західного берега вкрита мережею блокпостів і прикордонних переходів. Большое количество и террористических актов произошло именно на этих переходах и в районе Иерусалима, и в районе тех территорий, которые называются Западный берег реки Иордан и Иудея и Самария. Там пытаются, есть попытки и довольно большое количество попыток террористов проникнуть на территорию Израиля. Тільки за останні роки прикордонна поліція запобігла сотням терактів і вилучила буквально гори зброї. В Ізраїлі щодо своїх неспокійних сусідів діє простий принцип: ви не лізете до нас, ми не чіпаємо вас. Тому Єрусалим не втручається в сирійську війну, але на кожен снаряд, який прилітає звідти, відповідає вогнем. Порушення кордону навіть у такий спосіб Ізраїль не допускає. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Майже 7,5 тисяч випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 326 пацієнтів померло, 10,5 тисяч людей одужало. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині – понад 1000, далі йдуть Миколаївська та Запорізька області. Там добовий приріст менше 1000. Від сьогодні українські школярі знову повертаються до очного навчання. За парти сядуть учні 11 тисяч навчальних закладів по всій країні. В регіонах червоної зони карантину ходити на навчання дозволили, однак лише за умови, якщо весь персонал має ковід-документи. Нагадаю, 16 листопада Міносвіти звернулися до керівників місцевих органів влади з листом, просили поновити очний освітній процес. В уряді сказали, що навчання у класах набагато ефективніше за дистанційне. Карантин для невакцинованих запровадили у Чехії. Від сьогодні доступ до ресторанів, музеїв та інших громадських місць матимуть лише щеплені громадяни. Такий локдаун триватиме до кінця лютого 2022 року. Одночасно в школах проводитимуть регулярне тестування учнів на коронавірус. Підприємства та компанії також будуть зобов'язані проводити тести співробітників, які відмовляються від імунізації. Усі витрати на обстеження покриватиме держава. Не вщухають протести у Нідерландах. Там уже третю ніч поспіль тривають заворушення через ковід-обмеження. Демонстранти підпалюють автомобілі та жбурляють каміння у поліцейських. Поліція намагається розігнати натовп палицями та водометами. Напередодні в Роттердамі протест переріс у бунт.
Правоохоронці відкрили вогонь по протестувальниках і поранили двох людей. Демонстрантів не влаштовують нові карантинні правила. Зокрема, впускати в магазини та кафе лише громадян із ковід-сертифікатами. Я вважаю, що ми перебуваємо в одному з найтемніших моментів історії Нідерландів. Суспільство виключає людей, які мають іншу думку щодо свого лікування. Якщо хтось вирішує зробити щось по-іншому, його просто викидають із соціуму. У нас була довга погана історія з дискримінацією людей, і ми повторюємо це тепер. Автомобіль в'їхав у натовп під час параду в США. Понад 20 осіб отримали поранення, щонайменше одна людина загинула. Інцидент трапився в місті Вокеша, штат Вісконсин. На відео очевидців видно, як червона автівка на великій швидкості врізається у святкову процесію. Після цього лунають постріли. За словами поліції, саме правоохоронці відкрили вогонь, аби зупинити авто. Водія транспорту вже заарештували. Мотиви його вчинку та чи пов'язаний він із тероризмом, нині з'ясовують. Автомобіль збив понад 20 осіб, частина з них – діти. У результаті цього інциденту є смертельні випадки. Наразі ми не будемо оприлюднювати інформацію про загиблих. Поки що повідомляємо про трагедію членів родин жертв. Нові правила для жінок оголосили в Афганістані. Відтепер під забороною участь у телевізійних драмах. Не дозволяє Талібан і журналісткам з'являтися в ефірі, не покривши голови. Показ фільмів, які суперечать принципам шаріату та афганським цінностям, теж під забороною. Серед таких стрічок – комедії та розважальні шоу, які ображають релігію або можуть вважатися образливими. Таліби наполягають, щоб на телебаченні не транслювали фільмів, які пропагують іноземні культурні цінності. У Гайвороні, що на Кіровоградщині, відновили туристичні поїздки вузькоколійкою. Це залізнична дорога з колією завширшки 750 міліметрів, тобто вдвічі менша за стандартну. Таких в Україні залишилося лише три, і саме Гайворонську вважають найдовшою у Європі. Вона 130 кілометрів завдовжки. І хоча їх вже давно перестали активно використовувати, ентузіасти пропонують перетворювати вузькоколійки на цікаві історичні ретро-тури. Проїхати Гайворонською зголосилася майже сотня пасажирів. Як це було, дивіться далі. Дим, пара і святковий гудок. Раритетний локомотив вирушає в ретро-тур вузькоколійкою в Гайвороні. Прокотитися паровим локомотивом зголосилися майже 100 пасажирів. Маршрут Гайворон-Бершадь-Гайворон усього 50 кілометрів. За вікном потяга – старий міст через річку Південний Буг. Осінні пейзажі та унікальна чотириниткова колія. Локомотив робить кілька зупинок для фотосесії. Пасажири в захваті. Ця вузька колійка, вона унікальна. Така в Європі лише одна, вона за протяжністю така велика і по, скажімо так, інфраструктурі, яка оточує цю вузькоколійку, по місцевості чудовій, вона єдина така, такої дружньої компанії, людей, які закохані в цей потяг, закоханий в мандри, закоханий в фотографію, закоханий в отримання якихось вражень нових. Тобто мені дуже сподобалось. Зберегти унікальну вузькоколійку та зробити її популярною серед туристів – така мета ентузіастів. Відновити її роботу вдалося лише цьогоріч, адже два роки тому перевезення нею припинили. Хочемо популяризувати вузькоколійку, тому що це наша історична спадщина, це історія і краю, і Кіровоградського краю, і Вінницької, і України в цілому. Тобто і це наша технічна спадщина. Зараз головне завдання, щоб її знову не закрили, тому що кажуть, що вона збиткова. На Гайворонській вузькоколійці туристів дивують іще одним раритетом – автовагоном, який реставрували місцеві жителі. Відновлено його на базі лімузина ГАЗ-12. Тури вузькоколійкою планують проводити в Гайвороні щосезону. Наступний – у січні. Лариса Золотарюк, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини. Телеканал «Інтер». Кіровоградська область. У Мексиці на подіум президентського палацу вийшли моделі в автентичному одязі корінних народів. Показати свої витвори до столиці з'їхалися майстри з усієї країни. Захід відбувається під гаслом «Ні плагіату», тобто масовим підробкам, що здешевлюють роботу ремісників. Докладніше розповість Ольга Жадецька.
Національне вбрання корінних народів Мексики на подіумі президентського палацу. У світлі софіті виграють яскравими барвами вишивки спільнот Чіапаса та Оахакі. Моделі й майстри пишаються цим одягом, адже секрети його виготовлення передаються з покоління в покоління. Щоб захистити цей спадок та розвивати народні ремесла, у Мексиці запроваджено закон, який зобов'язує промисловців домовлятися з громадами про використання їхніх національних мотивів. Інакше це вважається плагіатом. І модний тиждень влаштували саме для того, щоб привернути увагу до цього питання. Звісно, є протистояння, адже візерунки національних сорочок, відтворені на комп'ютері, виходять як шовкографія. Вочевидь, це економічне питання, адже вони не хочуть, щоб наша робота так дорого коштувала. Найбільша прихильниця ідеї авторських прав на національні мотиви – міністерка культури Мексики. Вона докладає неабияких зусиль, аби ця норма прижилася і на міжнародному рівні. Вибачатися та готувати компенсації корінним спільнотам Мексики вже довелося таким всесвітньо відомим брендам, як Зара та Ізабель Марант. Наведіть мости, щоб народні творці могли прямо говорити про глибокий зміст своїх витворів зі світом, безпосередньо з дизайнерами. Не через романтизм чи патерналізм, а з повагою та етикою. Плагіат – це не вшанування, пограбування – це не натхнення. Упродовж тижня національної моди в Мехіко ремісники мають нагоду показати розмаїття народного доробку, а промисловці – познайомитися з майстрами та представниками громад. Тут укладають і попередні угоди. Однак, кажуть гравці ринку модної індустрії, подекуди це непростий шлях. Це дуже делікатне питання. Ми аналізуємо, як вийти на майстрів та працювати з ними напряму, аби вони були задоволені результатом, їхнім дизайном, адаптованим до нашої стилістики. Тут ми шукатимемо золоту середину. Такий діалог і є метою Міністерства культури. Там запевняють, законодавча новація не спрямована на те, щоб витрусити зайву копійку з тих, кому до вподоби національні візерунки Мексики. Адже компенсацією для носіїв автентичних мотивів не обов'язково мають бути гроші. Йдеться радше про популяризацію та вшанування народного мистецтва в самій країні та поза її межами. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. В Італії активізувався вулкан. Влада острова Вулкано, що неподалік Сицилії, оголосила про часткову евакуацію населення. Також туристам заборонили наближатися до кратера. Італійський національний інститут геофізики та вулканології зафіксував збільшення важких газів. Такі викиди знижують кількість кисню у повітрі, а це створює труднощі з диханням. І наслідки можуть бути смертельними. Останнє виверження на острові Вулкано було понад 130 років тому. І на цьому в мене все. Не пропустіть наступний випуск новин, він буде о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою!